Вітаю вас на лабораторній роботі номер 5. Тема лабораторної – ресурси та призначення. П'ята лабораторна є продовженням третьої лабораторної. Тому якщо ви на лабораторній номер 3 виконували завдання варіанту першого, ви на п'ятій також мусите виконувати завдання першого варіанту. Так як я на третій лабораторній роботі виконував варіант другого, тому зараз я також буду виконувати варіант другий. Для раніше створеного проєкту впровадження бухгалтерської системи створити список ресурсів відповідності з параметрами, перерахованими в таблиці. У нас є таблиця з ресурсами, з таблицею норм, стандартною ставкою, наднормовою ставкою і витратами. Заходимо в Project. Тиснемо ось тут правою кнопкою миші і вибираємо аркуш ресурсів. Після чого ми переписуємо назви ось цих ресурсів з цієї таблиці. Після того, як ми ввели назву ресурсів, автоматично ввівся і тип, максимальні одиниці та інші дані. Тепер нам потрібно встановити певний тип для певного ресурсу. Тому повертаємось до таблиці і запам'ятовуємо. Від головного бухгалтера до бухгалтера виробничого звіту це буде робота. Тобто від ось цього до цього. Тому ми нічого не змінюємо. Комп'ютер у нас матеріал, тут просто помилка. І матеріали аж до DVD матриці. Тому натискаємо на назву ресурсу комп'ютер, зажимаємо клавішу Shift і нажимаємо на ресурс DVD матриці. Правою клавішою миші тиснемо будь-де в цьому вказаному полі і вибираємо відомості. І змінюємо тип на матеріал. Три останні інтернет, міські пригоди та оплата курсів – це витрати. Так, ми кожному ресурсі задали певний тип. Тепер нам потрібно ввести стандартну ставку, наднормову та витрати. Також треба зауважити, що тут у нас вказано 90 тисяч за місяць, а в проєкті за годину, тому треба буде змінити. Так, головний бухгалтер – 90 тисяч. Місяць. Аналогічно продовжуємо з іншими ресурсами. Після того, як ми ввели звичайну ставку, повертаємось до таблиці і вводимо наднормову ставку. І останнє, що нам залишилось, це витрати. Після того, як ми ввели витрати, ми тепер будемо виконувати друге завдання. Друге завдання – створити призначений ресурс відповідно до таблиці 5.7. У нас є завдання, є ресурси, які виконують певне завдання, одиниці їхніх затрат та таблиця норм затрат. Відкриваємо Project. Правою клавішою миші і вибираємо аркуш завдань. Шукаємо перше завдання, яке є в таблиці. Це вивчення ринку бухгалтерських систем. Ось воно. І ось в цій колонці записуємо назву ресурсів. Адміністратор. І другий ресурс, який пишеться через крапку з комою. Інтернет. Тепер подвійним кліком тиснемо на цю колонку. І ось тут ми будемо в певних завданнях змінювати одиниці та витрати. Так як в нас в першому завданні адміністратор має 100 одиниць згідно з таблиці, тому ми тут нічого змінювати не будемо. А інтернет має витрати в 1500. Тому тут пишемо 1500. Для наступних завдань вписуємо ресурси аналогічно.
перемивали всі ресурси відповідно до завдань. Тим самим закінчили завдання номер 2. Останнє завдання – встановити різні профілі завантаження для ресурсу техніка. Щоб змінити призначення певного ресурсу, ми клікаємо правою клавішою миші ось тут та вибираємо використання ресурсів. Після чого ми шукаємо потрібний нам ресурс і вибираємо будь-яке або те, яке нам потрібне завдання. Наприклад, ось це. Подвійний клік і змінюємо, наприклад, пласку на дзвіночок. Давайте ще змінимо перше завдання на завантаження в кінці. Ось ми і виконали завдання лабораторної роботи номер 5. Дякую за увагу, зустрінемося на наступних лабораторних. My funeral, welcome.